Доброго вечора. В ефірі Суспільного підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. Від сьогодні у Хмельницькому посилили обмеження перебування на вулиці під час карантину. На Хмельниччині хочуть виселити двох заробітчан з села в Городоцькому районі. Від екскурсії онлайн до челенджів Хмельницький обласний художній музей показав, як працює під час карантину. У Хмельницькому від сьогодні закрили дитячі та спортивні майданчики, заборонили прогулянки у парках, скверах та ігри на вулиці дітей без нагляду дорослих. Таке рішення прийняв оперативний штаб з надзвичайних ситуацій у місті Хмельницькому. Які ще нові карантинні обмеження відтепер діють у обласному центрі, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Хмельничанка Ірина Степко у масці. Жінка йде додому через парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана, аби скоротити шлях. Рішення про закриття дитячих майданчиків під час карантину вважає правильним. Щоб менше скупження людей було, адже в парку зараз гарна погода, стараються всі вийти погуляти, я вірю, важко вдома сидіти. Але є справи, я, наприклад, сугубо пройти, щоб мені швидше було, якби я прямую додому, тому що зараз потрібно сидіти вдома. Чим довше ми будемо гуляти, тим довше ми будемо сидіти на карантині. Тому я прислуховуюсь і раджу всім прислухатися до цієї ситуації, скажімо так, і просто сидіти вдома. У центральному парку Хмельницького відпочиваючих небагато. На майданчиках розвішані попереджувальні написи про заборону користування та відвідування. Такі додаткові обмеження ввів Хмельницький оперативний штаб з надзвичайних ситуацій, каже хмельницький міський голова Олександр Сумчишин через ігнорування жителями міста карантину. Встановлено обмеження для пересування людей вулицями. Рішенням оперативного штабу визначено дві особи, які можуть пересувати вулицями, якщо це не одна сім'я. Заборонено виходити на вулицю самостійно дітям до 14 років, ну і дітям від 14 до 18 років без дозволу опікуна або батьків. Ввечері фактично ці рішення наші були підтверджені постановою Кабінету міністрів. Олександр Семчишин додає, міське управління житлово-комунального господарства має обмежити доступ жителів міста до ігрових та зон відпочинку обласного центру. Сигнальні стрічки, де є доїзд до майданчиків, до парків, скверів, закрити шлагбауми, закрити ворота, де вони є, поставити будь-які обмежувальні знаки, інформаційні таблички, тому що порушення цих рішень несе за собою адміністративну відповідальність по статті 44-3 Кодексу про адмінправопорушення і передбачає штрафи від 17 до 34 тисяч для фізичних осіб. Ну, ми людей повідомляємо, що вони такий спосіб, порушуючи карантин, наражають себе на дуже великі неприємності. У мікрорайоні Дубове вже закриті 4 загороджені спортивні майданчики, розповідає директор комунального підприємства управляючої муніципальної компанії Дубове Олександр Забурмака. Я хочу людям сказати, хай вибачають за незручності, що є в нас така ситуація, але ми мусимо позакривати спортивні майданчики. Ми вже їх закрили 4 штуки по ОМК Дубове. На всіх дитячих майданчиках розвішені об'явки, де написано, що в зв'язку з епідемією заборонено використання дитячих майданчиків. Комунальними підприємствами закриваються всі спортивні майданчики, які мають огорожу. На всіх них будуть повішені замки і всі фіртки будуть закриті. Це понад 10 спортивних майданчиків на території міста. Також аналогічна робота проводитиметься і школами на тих майданчиках спортивних, які були збудовані в минулі роки. За словами Василя Новачка, окремо наразі проводиться робота комунальними підприємствами «Парки і сквери» і комунальним підприємством «Зеленбуд» по обмеженню заїзду до парків міста Хмельницького і по інформуванню мешканців щодо того, що відпочивати у парках заборонено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, від сьогодні, 2 квітня, посилюються карантинні заходи у Хмельницькому. За словами міського голови Олександра Семчишина, таке рішення було прийнято через ігнорування обмежувальних заходів, які діяли з початку карантину. Отож, сьогодні і до кінця карантину забороняється відвідувати дитячі та спортивні майданчики на час карантину. Забороняється перебувати в місцях відпочинку, на вулицях, в парках, скверах, містах груп більше 2 осіб, якщо це не сім'я, не працівники комунальних чи ремонтних
ремонтних бригад, правоохоронці чи працівники місцевого самоврядування. Забороняється дітям до 14 років перебувати на вулиці без супроводу дорослих, дітям 14-18 років без відома батьків чи опікунів. Посилюються патрулі у місті із залученням Національної гвардії України. 24 особи, які контактували з хворим на коронавірус шепетівчанином, встановили. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, троє лікарів, які також контактували з хворим на самоізоляції в Шепетівці. Щодо того, яка кількість обстежена по Шепетівці, чітко сказати не можу, але на сьогоднішній день, от саме вчора, лабораторним центром Хмельницької області проведено 20 дослідження щодо 21 особи. Очевидно, що і певна кількість осіб є серед жителів Шепетівки, тому що вони також були дослідження, якщо це стосується медичних працівників. Щодо інших контактних осіб, які були встановлені в ході опрацювання відповідно кожного з пацієнтів, яких вже підтверджено коронавірус, то ще раз наголошую, контактні особи не піддаються перевірці шляхом лабораторного дослідження біоматеріалів, якщо у них немає ознак захворювання. Нагадаю, діагноз COVID-19 працівнику Шепетівського депо підтвердили 31 березня. Зараз, за словами Оксани Ситницької, його стан лікарі оцінюють як важкий. Чоловік перебуває на лікуванні у Шепетівській центральній районній лікарні. Його транспортування у Хмельницьку інфекційну лікарню наразі неможливо. У Хмельницькій області лабораторно підтверджено COVID-19 у 51-річної жінки, яка працює медиком у Хмельницькому військовому госпіталі. У жінки стан середньої важкості, є пневмонія. Працівник Збройних сил України, лікарка Хмельницького військового госпіталю з кінця березня поточного року знаходилась на амбулаторному лікуванні з приводу ГРЗ. 1 квітня після погіршення стану госпіталізована до Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом пневмонія. Того ж дня методом ПЛР діагностовано захворювання на гостру респіраторну хворобу, спричинену коронавірусом типу COVID-19. Хвора отримує лікування згідно протоколів МОЗ України. Стан здоров'я задовільний. Йдеться у повідомленні командування медичних сил Збройних сил України. Цю інформацію Суспільному підтвердив начальник оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Юрій Корева. Наразі у госпіталі визначено коло контактних осіб. Це 10 військовослужбовців додають у командування медичних сил. Сьогодні заплановано їх лабораторне обстеження методом ПЛР. Нагадуємо, вчора у Хмельницькому діагностували коронавірус COVID-19 у лікаря-реаніматолога однієї із лікарень обласного центру. За сумісництвом чоловік працював у Хмельницькому військовому госпіталі. Загалом на цей час у Хмельницькій області 7 офіційно лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Такі дані наводять обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами головної лікарки Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Підубної, вчора ПЛР-тест показав негативний результат у 29-річній дівчини з Хмельницького, першої області, у кого діагностували коронавірус. Через 2 дні, додає лікарка, зроблять повторний аналіз. Якщо знову буде негативний результат, її випишуть з лікарні. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 2 квітня в Україні 804 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних. Загалом 13 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було підтверджено 135 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Всього з початку року Центр громадського здоров'я України отримав 3834 підозри на нову коронавірусну інфекцію. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. У селі Кунів Городоцького району селяни хочуть, аби межі населеного пункту покинули двоє заробітчан, які тут розмістилися на самоізоляцію. Про це розповів Суспільному хмельничанин Роман Тесля разом із другом, котрі 28 березня повернулися із заробітків у Польщі. На кордоні чоловіки підписали умову щодо своєї самоізоляції на 14 днів. Місцеві ізоляції, розповідає Роман, обрали село на Городоччині, де його родини залишилася стара хата. Утім, за словами Романа, місцеві
місцеві мешканці, дізнавшись про чужинців, що приїхали до них з-за кордону на карантин, зажадали від місцевої влади та поліції виселити їх із села. Подробиці конфлікту дізнавалася Неля Шпула, котра готує сюжет до нашого випуску новин о 20:30. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Карантин. Життя в режимі онлайн». Від екскурсії онлайн до челенджів підготував Хмельницький обласний художній музей під час карантину. Як відволіктися від вірусних новин у музейній колекції, знає Наталя Поляниця. У виставкових залах Хмельницького обласного художнього музею порожньо та тихо. Музей на карантині. Це не привід для тримання експонатів у сховищах, каже директорка Ольга Долінська. Музей володіє надзвичайно великим скарбом. Це близько 7 тисяч експонатів. І це власність народу України. Тому ми не маємо права зупиняти роботу, і ми продовжимо її онлайн. Наразі таких віртуальних проєктів декілька. Віртуальний проєкт «Музей на карантині. Заражаємося мистецтвом» включає в себе серію онлайн-екскурсій діючими експозиціями нашого музею. А ще один проєкт, який ми започаткували, це онлайн-мистецькі уроки. Вітаємо! Віртуальний мистецький проєкт Хмельницького обласного художнього музею «Корисний карантин» продовжується. Молодший науковий співробітник музею Кирило Фільчаков розповів, що наразі записує відеоурок «102-га річниця битви під Крутами. Історія та мистецтво». Ми проводимо мистецький урок по Крутам не тільки у січні, а й протягом, можна сказати, року. І зараз його пишемо саме через це, щоб люди знали свою історію, справжню історію, а не вигадану ким-то або перекручену. І щоб підняти патріотичний дух. От такі іграшки в національних костюмах створює наша хмельницька майстриня Галина Напіткіна. Усі мистецькі уроки ґрунтуються на експонатах з фондів музею. На карантині музейники не полишають і свою молодшу аудиторію. І також записують для них онлайн-уроки, аби було із радістю, і з користю, розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Світлана Шемчук. Сьогодні ми будемо намагатися відсняти мистецький урок, який називається «Тваринка-веселинка. Українська народна іграшка». Мистецькі уроки у нас поділяються на лекційний варіант і уроки з практичною роботою дітей. В даному випадку в онлайн-режимі вони можуть працювати разом зі мною. Це саме мистецький урок, тобто заняття, де діти і дивляться, і чують, і в той же час можуть практично попрацювати. Директорка музею Ольга Долінська додає, що не очікувала на ажіотаж, який виник у Фейсбуці та на ютуб-каналі музею серед тих, хто долучився до челенджу «Мистецтво вдома», який хмельницькі музейники підхопили у своїх колег з Пінчук арт-центру. Ми запропонували обрати одну із 60 робіт із нашої колекції і відтворити її, використовуючи власну фантазію, використовуючи підручні засоби, використовуючи, можливо, тварин або своїх родичів. Це дуже приємний час і зі своїми рідними ви можете провести вдома, а також творчо і мистецьки підійти до проведення карантину. Сьогодні Хмельницький обласний художній музей запустив ще один новий челендж креативних індустрій – арт-ізоляція. Про це розповіла старша наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Ми запускаємо новий челендж, він називається «Арт-ізоляція», і ми звертаємося в першу чергу до наших волонтерів, нашої такої дуже міцної підтримки, артистів, так, митців, співаків, художників, навіть креативних майстрів краси. Для чого? Для того, щоб вони показали, як вони проводять цей вимушений карантин вдома, самоізоляція, чим надихаються, чи створюють нові роботи, чи період коронавірусу він буде відображений і з мистецької точки зору. Ми дуже одне за одним скучаємо і хочемо, щоб мистецтво мало такий тісний зв'язок, навіть якщо ми не можемо бачитися особисто. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 20:30.